Ці бійці повернулися нещодавно з-під Вовчанська, де стримували ворога у найгарячіші 3 місяці наступу на Харківщину. До цього у них були ротації на Луганщину і Донеччину. Ми продовжуємо знайомити вас з прикордонниками, які зараз у складі Сил оборони продовжують зупиняти армію країни-агресора. Що розповіли захисники про бої з окупантами та що їх мотивує? Дивіться в сюжеті. І сама щаслива ситуація – це коли ти повертаєшся з позиції на відтяжку там, де ви проживаєте. Безпечне місце. Олександру лише 22, а за його плечима вже 3 фронтові ротації. Торік він бився з ворогом на Луганщині та Донеччині, нещодавно повернувся з-під Вовчанська. Це було моє рішення, воно зважене, воно логічне, обдумане. За свою країну, за своїх близьких, за родичів. Хлопець вже 3-й рік служить у бойовому підрозділі прикордонників. Він зі Звягеля, що на Житомирщині. До повномасштабного навчався в коледжі за спеціальністю комп'ютерна інженерія. Але війна зробила з нього універсального солдата. У нас кожен і гранатометник, і стрілець, і може бути снайпером. Це якби у нас всі військовослужбовці, так сказати, універсальні. Нині він оператор безпілотних авіаційних комплексів, освоює найменший у світі дрон. Black Hornet. Це такі маленькі вертольотики, розвідувальні персональні комплекси. Дуже класна штука. Black Hornet – це тільки розвідка, а для ураження є мавіки, аутели. Тепер на піку війна дронів, розповідає командир відділу прикордонної служби за позивним «Леший». Тож без бойових пташок жоден день на фронті не минає. Одна з останніх розробок росіян – це «Стріла-1», алюмінієві трубки, фанера, пінопласт, китайські сервоприводи. А останню ротацію FPV-шок. Напевно, більше 100 штук ми посадили їхніх, які не досягли цілі. На Овчанському наші літуни знищили БМП. Що тільки не прилітало на їхні позиції під Вовчанськом, ворог закидав прикордонників кабами. Оце те, що кабік прилетів. Це, напевно, 250, і там далі в лісі. От. Ліс трошки покосило. І касетними боєприпасами. Кульки ШОА-500. Вони не всі взриваються, частина їх лишається в лісі. Після одного з таких ударів довелося рятувати побратима. Вадим – бойовий медик у підрозділі. Фельдшер за фахом, хоча у цивільному житті йому не довелося працювати у медицині. Та знання знадобилися в боях з окупантами. В нього були множинні осколкові голови, з лівосторонній пневмоторикс був, забій серця був, осколки. Ноги, руки, голова, все повністю було. Ми його замотали швидко на носілки і на івак. А якось трапилася нагода побути ще й снайпером та помститися за пораненого побратима ворожому кулеметнику. До війни Вадим мав хобі – мисливство. Звідти віджартовується головний сержант і навички влучної стрільби. Я в бойницю дав 2 кулі і побачив, що він впав на кулемет. Усі хлопці служать у 9-му прикордонному загоні імені січових стрільців. Нині у відпустці Олександр уже вирішив цей час присвятити своїй дівчині. Планують мандрувати Україною. Кожну мою відпустку ми їздимо в якесь інше місто. Просто погуляти, подивитися. Івано-Франківськ, Львів, Рівне, Луцьк, Київ, Житомир, само собою. Ще плануємо Харків, Одеса. А на Вадима вдома чекає дружина і дворічний син. Заради них і воює. Ми хочемо перемогти, і я не хочу, щоб, наприклад, мій син воював. Тому я захищаю Україну. Із Рівненщини з вдячністю усім захисникам і захисницям. Сніжана Сидорук, Микола Василюк, подробиці, телеканал «Інтер», «Марафон», «Єдині новини».